10 років від початку російсько-української війни та окупації Криму, 2 роки від повномасштабного вторгнення. Ви дивитесь день за днем. Вітаю усіх незламних. Упродовж цих 2 років захисники тримають оборону та продовжують захищати територіальну цілісність нашої держави. Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну остаточно зірвало маску з агресивного путінського режиму, який 10 років прикидався миротворцем та третьою стороною у війні на сході України. Дні боротьби, мужності, героїзму. Дні, сповнені страждань, страшних випробувань, втрат, розпач, розлуки, водночас незламності, стійкості та єдності українського народу. Ще один рік розуміння, що ми, українці, сильна нація, яку підтримує цивілізований світ. Стоїмо і поборемо. Щодо втрат країни-терористки, про які ми інформуємо щодня. Журналісти встановили імена 45 123 російських військових, які загинули на війні в Україні. 2/3 всіх встановлених загиблих – це ті, хто до початку вторгнення не були пов'язаними з армією. Добровольці, мобілізовані, колишні в'язні та новобранці з так званих приватних військових компаній. Із 5406 загиблих мобілізованих 80% загинули за 2-й рік війни. За кількістю загиблих лідирують Краснодарський край, Свердловська область, Башкортостан і Челябинська область РФ. З гарних новин цього тижня. В Україну повернули 6 дівчаток, серед яких 2 рідні дворічні сестрички двійнята та 5 хлопчиків. Найменші дитині 2 роки, найстарші – 16. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. За його даними, діти змушені були пережити окупацію рідних міст, бомбардування та поранення, смерть рідних. Деяких РФ примусово паспортизувала та навіть знайшла їм опікунів. Попри плани росіян, Україна стоїть. Незалежна, сильна, хоча й з глибокими шрамами. Низький уклін усім військовим, які відбувають атаки росіян, і йдуть звільняти наші землі. Далі про події тижня, що минає, дивіться нас в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. І з наступного тижня у цій студії працюватиме Євген Бодаква. Тож до зустрічі і бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! Хотілося б зупинитися на допомозі наших територіальних громад Збройним силам України. Всі ви знаєте, що військове ПДФО відмінене і, скажімо, громади втратили деякі фінансові ресурси. Але тим не менше продовжують допомагати Збройним силам України на сьогоднішній день. Хочу сказати про деяких з них, це у кого заплановані на 2024 рік видатки на Збройні сили України. По Глубинській громаді 950 тисяч, по Градівській селищній 1390 тисяч, Козельщинська селищна рада 202 тисячі, Піщанська 85, Семенівська 500 тисяч. Станом на сьогодні вже використано по Козельщинській селищній територіальній громаді 202 тисячі і по Піщанській 85. Всі інші, ті, що я назвав вище, заплановані видатки, маю надію, десь в лютому. Впевнений в тому, що інші громади також допомагають, але, можливо, не встигли прозвітуватися. В той же час, якщо деякі громади, можливо, будуть говорити, що вони там не встигли, фінанси, скажімо, також розплановані. Хочу нагадати тим громадам, якщо таке будуть, скажімо так, говорити, що в бюджетному кодексі передбачені такі моменти, коли можна вносити зміни в бюджетне фінансування, витрати або внесенням змін до відповідних програм. Так що ці справи можна, скажімо так, попереду ще мінімум півроку, коли можна ділити вільні лишки, запланувати відповідне фінансування на підтримку Збройних сил України. Далі я хотів би сказати про роботу в соціальній сфері, соціальної підтримки. Днями до нас, скажімо так, завітало Головне управління Національної соціальної сервісної служби в Полтавській області з позаплановою перевіркою. Мається на увазі це дотримання вимог законодавства під час призначення та здійснення виплат державних соціальних допомог та під час опрацювання рекомендацій Міністерства фінансів України за результатами верифікації державних виплат за травень 2022 року по 10 особових справах. Міністерство фінансів вибрали 10 особових справ по Кременчуцькому району і 10 по місту Кременчуку і 1 по Горішнім Плавням. Перевірка по місту Кременчуку Горішнім Плавням продовжується. По Кременчуцькому району вже є результат. З 10 справ
є зловживання по одній справі, тобто сім'я придбала будинок, отримуючи державну допомогу з державного бюджету. Це неможливо. Допомога дається на проживання, а не на придбання рухомого або нерухомого майна. Хочу, користуючись нагодою, нагадати всім отримувачам соціальних допомог, державних допомог, що ці допомоги лише на проживання, а не на придбання. І коли ви починаєте оформляти документи на соціальні допомоги, потрібно своєчасно вносити зміни в декларацію. Тобто придбання, можливо, якесь більше 50 тисяч якесь майно. Також хотів нагадати, що в 23-му році управління соціального захисту призначило близько 20 видів державних соціальних допомог і компенсацій 7496 отримувачам. Всі воно виконано на загальну суму 183 мільйони 532 тисячі 869 гривень, що дещо менше проти минулого року, близько на 400 гривень. Тобто ця робота продовжується, вона моніториться, вона відслідковується, тому ще раз наголошую всім отримувачам, будь ласка, надавайте коректні дані або зміни в декларації, які ви подаєте до управління соціального захисту Кременчуцького району військової адміністрації. Дякую за увагу. Двадцятого лютого кременчуцькі владники разом з майданівцями, рідними та близькими загиблих 10 років тому прийшли вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Революція гідності сколихнула країну хвилею нечуваного патріотизму і показала важливість національної ідеї. Відтоді найгостріше відчувається сила єдності та безмежна гордість за те, що наша батьківщина багата на справжніх героїв з великим серцем і високим духом, спроможних стати на захист свободи та боротися за щасливе майбутнє прийдешніх поколінь. Після вшанування пам'яті загиблої сотні мер пан Малецький разом зі всією свитою чомусь вирішили зупинитися біля пам'ятника Олегу Бабаєву. Схоже, що колишній мер, який так до останнього і не наважився затвердити сесійно бажання кременчуцького люду про відставку Януковича за наказом Віталія Малецького, тепер новоприставлений 101-й небесний герой. Була на заходах сьогодні і найактивніша майданівка та безпосередня учасниця тих подій Валентина Трофименко, яка вже біля стели Герою України Ігорю Сердюку виступила з плакатом проти нинішньої влади. Знищити як окремий народ, як окрему націю, але ми не знищені. Ми засвідчили це перед усім світом. Ми з вами приречені на перемогу. Добро, життя і світло завжди перемагають. Це не театр. Змилуйся, Боже, врятуй Україну. Грішні люди, то ти нам прости. Не дай, щоб рід український загинув. Змилуйся, Боже, і благослови. Дякуємо усім присутнім за участь у урочистому покладанні квітів. До пам'ятного знаку героям Небесної Сотні. Під гаслом «10 років нічого не змінилося» владники поклали квіти до пам'ятника майданівцю. Змилуйся, Боже, врятуй Україну, грішні люди. Учасниця Майдану Ірина Митрофанова. День пам'яті героїв Небесної Сотні. Я нічого не переплутала? Це якийсь сюр. Стас Мороков, громадський активіст. Он является их учителем по оптимизации бюджета, который они совершенствуют, поэтому они поклонились сначала учителю, а уж потом вспомнили о сотне. Літераторка Тая Цибульська. Кому що ближче?
Кременчужанка Валентина Кечина. Хіба не його команда розганяла мітинг на підтримку Майдану з площі Незалежності? Неабияке обурення викликав у соцмережах факт покладання керівництвом міста квітів до скульптури тодішнього мера Кременчука Олега Бабаєва, яка знаходиться у сквері, що нині має його ім'я. Це сталося у День пам'яті Небесної Сотні, і шану пану Бабаєву було віддано навіть перед тим, як процесія дійшла до меморіальної дошки загиблого від кулі снайпера на Київському Майдані Ігоря Сердюка. Ні-ні, це не по дурості зроблено. Це зроблено свідомо, щоб плюнути в лице всім тим, хто був на боці Майдану. А за кого були всі ці покладальщики, ми пам'ятаємо. Гарно пам'ятаємо. Герої з небес все це бачать, а Ігор Сердюк ще й з фото меморіальної дошки, що на приміщенні через дорогу. 10 років – не термін для забуття таких подій. І у архівах телекомпанії «Візит» відеозвіти про усі без виключення дні Євромайдану у Кременчуці можна знайти і подивитись на власні очі, хто і за що там був. Почнемо походу із намагань тодішньої кременчуцької влади заборонити зібрання людей. Щоб завадити людям висловити свої думки, поділитися своєю громадянською позицією, міська влада не придумала нічого кращого, ніж звернутися до суду із вимогою заборони усіх масових заходів у цей день. А до кого ви прийшли? До громадян, які зібралися на даний час на цьому місці. Суд відбувся в суботу. Це робочий час? 23 листопада, я не знаю. Начальник міліції написав лист про те, що він боїться, якби не було правопорушень. І наш Олег Майданович разом сказав, що ні, начальник міліції абсолютно прав. А голос громади для нього нічого не вартий. Коли ви будете в Києві на Майдані з іншими мерами? В Києві на Майдані не планував. Пан тодішній мер перед багатолюдною площею з'явився лише наприкінці січня, коли активісти Майдану таки змусили міську владу з депутатами висловитися проти кривавого режиму Януковича. Проте на площі того дня опинилися у більшості люди явно далекі від політики. Журналістка Яна Немченко тоді записала такі інтерв'ю. Я за русский мир. Я считаю, Украина – это часть русского мира. Я считаю, Украина – это и есть Русь. Поддержать Бабаева. В чем поддержать? Ну, в том, что он нормальный депутат. Посмотреть на на нашего любимого Бабаева. Его мнение правильно. А где вы работаете? Мясокомбинат. Ну, послушать. А где вы работаете? Детский сад. Попри зачитане тоді паном Кравченком звернення до Верховної Ради, у якому дійсно йшлося про відставку президента Януковича, сам мер Кременчука у відповідь на конкретне запитання нашої журналістки Вікторії Загорулько сказав так. Втім, і зараз мер уточнив, голосував, виявляється, за те, щоб змусити гаранта задуматись. На мене повлияло обострення політичної ситуації в країні і потеря контролю. Я хочу, щоб президент задумався і навів порядок. Легітимність тої сесії, а відповідно і усіх її рішень, згодом було скасовано. А відтак тодішня міська влада, яка практично у повному складі такою є і нині, офіційно промовчала на буремні події до самої втечі кривавого гаранта. Погоджуюсь з вами, вище керівництво має втрутитись в цей шабаш. Адже при Бабаєві, як він був мером, були ув'язнені керівники нашого Кременчуцького майдану. По його розпорядженню. Думаю, що так і хто знає, де б ми всі були, якби в столиці було повалене повстання 2013-2014 років. Леонід Вабішевич тоді був активним учасником місцевого майдану. На чолі ж кременчуцьких євромайданівців стояв Володимир Пилипенко, створювач легендарного українського вепру. І під фото у соцмережах він, звісно, не втримався від коментарів. П'ята колона чекає на своїх. Вони жили і гадили в Україні всі ці роки незалежності. Прикро, що з перших днів Україна їх плодила. Замість того, щоб цивілізовано, як робиться у всьому світі, депортувати. Сьогодні війна, і ми повинні бачити на прикладі Криму, Донбасу, хто стріляв українцям у спину. На тему слів пана Пилипенка про п'яту колону ми маємо цікаву публікацію від року 2010-го у номері 38-му газети «Інформаційний бюлетень».
Серед матеріалів розслідувань тодішнього нардепа, а нині героя України Григорія Омельченка, був такий допис. Якось при згадці про ГКЧП один з народних депутатів пригадав генерала Варєннікова, який в кабінеті тодішнього голови Верховної Ради Кравчука доводив йому політику ГКЧП. При ньому був ад'ютант, ніхто інший, як Олег Бабаєв, який зірвав там таки ж український прапор з древка. Так було, Олеже Майдановичу, чи запитаємо Леоніда Макаровича? Запитувати про те, на жаль, вже немає кого. А запитання, виходить, на сьогодні є. У коментарях під фотопокладання не стримався навіть пан Віктор Матвієнко, на початку 90-х очільник Служби безпеки України у Кременчуці, екс-секретар міської ради. З цікавістю ознайомився з усіма коментарями. По-перше, підтримую тезу шановної Анни Плаксій. Ніхто не замахується в цілому на авторитет екс-мера, але піднятий аспект політичної позиції його не красить. Дійсно, дивується акція вшанування саме в цей день. Та мене вкотре хвилює і подальша позиція влади. Чому ж від мера чи інших керівників мерії не озвучується їх позиція? Тим більше, підняла це питання відома журналістка. Переважна частина коментарів явно не на користь влади. Звісно ж, ми поставили запитання про факт першочергового вшанування у траурний день людини, м'яко кажучи, непричетної до Героїв Небесної Сотні. Проте, власне, як і очікували, опісля спічу про директора нашої телекомпанії, який вже 10 років знаходиться у СІЗО, і переходу на особистості до журналістки, яка поставила запитання від усіх здивованих майданівців, пан мер відповів. Мені з вами на цю тему навіть немає про що говорити. Що ж, кажуть, що рукописи не горять. Не горять нині і відеоархіви. На жаль, наш мер, я думаю, багато хто звернув увагу, коли теж, можна сказати, висунув погрози, що дехто погано закінчить. Ви що відбувається? Що за машина? Куди ви його висунете? Дай мене тягнути! Бандити напали! Не брда! Не пред'являй посвідчень! Виграли мене, я не знаю, хто такі! У той час, коли на потребу під штаб тодішнього Майдану очільник нашої телерадіокомпанії віддав своє приватне приміщення, тоді ще на бульварі Пушкіна, 8, юні тоді, сьогоднішні управлінці, виходці з одіозного молодіжного парламенту, у якому зріс і нинішній голова пан Малецький, займалися зовсім іншими справами. Суботнього ранку, коли вся країна відпрацьовувала за новорічні вихідні, біля Палацу культури «Кредмаш» було на диво людно. Добрий день. Хто вам сказав, що сьогодні потрібно їхати на Полтаву? Скажіть, будь ласка. Без коментарів. А хто їде? Яку організацію ви представляєте? А ми за ідею їдемо. А яка у вас ідея? Большая. Ідею відстоюємо свою, тому що так як Майдан відстоює, непонятно що. О, так, кореспонденти! Звідки такі молоді прийшли? Яка організація? Раковка, шестая бурса. Один із учасників місцевого зібрання Майдану нам зізнався, що ще донедавна, працюючи на Колісному, також міг і не один раз так само сісти в автобус і опинитися на провладному мітингу. Платять, там мені прилагали, як я працював, там і не раз мені обіцяли гроші і все, щоб їхав. Всі хвилини, всі дні народжується нова Україна, за яку треба боротися. Боротися і боротися. Я приїхав сюди всього на декілька годин, мене відпустили всього на добу. Я являю членом правого сектору, яких називають радикалами, провокаторами. Вчора зранку мені зателефонувала до Києва Тетяна Донченко і повідомила, що в Кременчуці створюється самооборона, яку очолює якась мені невідома людина, яка раніше брала гроші з людей за поховання. Тобто людина від Бабаєва. І також мені, я дізнаюся, що жоден правоохоронець, який є безчинство в місті, тому що наше місто прославилось на весь світ. То я вам передаю слова Дмитра Яроша, з яким я вчора балакав. Правий сектор, його радикальне крило підтримує тільки місцевий Євромайдан на чолі
з Володимиром Івановичем Пилипенком і хлопцями з місцевої самооборони. Також я хочу сказати нашому меру Бабаєву, ніхто не забути, нічого не забуде. Ви являєтесь в цьому місці і народним тілом, яке звідси буде виковаряно, або ви самі підете разом зі своєю перекрашеною опозицією і всіма рештами, або ми вас звідси викинемо. Час перемовин і решту з вами закінчився, тому що ви в Кременчуці являєтесь маленькою проекцією цього всього зла. Ви тут, так само як в Києві, ці уроди, проводили євро, відмивали гроші, створювали показуху для Європи, що у нас все нормально. Ви тут нам робили парки, за які досі не розрахувалися, а ви урізаєте зарплати людям, гинуть люди від хвороб. Я маю надію, що кременчужани не забудуть про тих героїв, не забудуть про ті страшні дні. У який день розпочалась твоя Революція Гідності? Конкретно день я не пам'ятаю, але я тоді навчався в Полтавському педагогічному університеті, і саме зі студентського такого року в мене розпочалась участь в Євромайдані. Спочатку ми в самій Полтаві брали щоденні участь в мітингах під Полтавською обласною радою, проводили патріотичні марші вулицями міста. А потім в якийсь період ми з друзями, з моїм товаришем, однокурсником Вітєю і ще з двома хлопцями купили білети на потяг на Київ і так вперше потрапили на саме той Майдан в Києві. Це, якщо не помиляюсь, десь середина грудня була. Грудня 2014-го. Він майже нікому про це не розповідав. Власне, історію про те, як мій колега пережив події кривавого побоїща, що сколихнув увесь цивілізований світ, я почула рік тому, випадково, гортаючи стрічку світлин. Тоді на Майдані він почувався своїм серед своїх, серед тих, кому остогидло чорно-біле, тих, кого приваблював європейський вектор розвитку, тих, хто прагнув скинути бандитську владу Януковича і його поплічників. Мене вразило також, що люди різного віку, різного соціального статусу, вони не цуралися жодної роботи. Наприклад, ті ж самі жіночки, дівчата, ну, в недешевих пальто, так же само таскали там ту ж бруківку, ті ж дрова, щоб ми могли зігрітися. Під'їжджали постійно автомобілі із шиною, з допомогою люди. Самі київляни приносили теплий одяг, продукти. Ну, от мене дуже вразила ця щирість людей, об'єднаних однією метою. Коли беркутівці підпалили будинок профспілок, Євген разом із друзями кинувся рятувати поранених. Він досі пам'ятає той пекельний вогонь і їдкий сморід, а ще випадкову знахідку, що врятувала йому життя. Перед масованим розстрілом Небесної сотні Беркут підійшов до Майдану. У нас були так барикади, тут профспілки і барикади. І беркутівці почали нас закидувати гранатами. Вони до світошумових гранат прив'язували, обмотували гвістки, різні там уламки, все, щоб найбільше вразити людей. І перед цим у мене була, ну, приблизно така каска пластмасова. І от якраз ми йшли туди на позиції, щоб якось дати опір Беркуту, я побачив на лавочці металеву каску. Ну і я чомусь вирішив її змінити. Поставив цю, одягнув металеву. І потім у нас була бруківка як захист від Беркуту. Ми давали такий собі опір. У нас ще передні барикади також горіли, щоб Беркут не міг пройти. І вони нас закидували гранатами, ми їх закидували камінням. І в якийсь момент, я пам'ятаю, хтось вигукнув із натовпу, що граната, присідаємо, і я присів. І буквально через секунди, дві-три, я почув, як щось мені вдарило в каску. Потім вже через час, як все це закінчилося, я зняв ту каску, побачив, що недалеко від скроні,
там, де вже закінчується каска, там була така вмятина. Ну, тобто, схоже за все, що мені гвіздок туди летів. Якби була така пластмасова каска, могло б все закінчитись погано, але врятувала та металева, яку я знайшов перед штурмом. Хтось з рідних знав, що ти перебуваєш на Майдані? З рідних? Ні, ніхто не знав. Я всіляко оберігав рідних від цієї інформації, ну, принаймні намагався. Ну, ми дізналися вже після того, як все закінчилося. І ще з надр пам'яті українським рухом, справжньою українською історією, не спаплюженою Росією, Євген зацікавився ще задовго до Революції Гідності, а тому добре усвідомлює, що є ми і є вони, ті, хто кошмарить країну зсередини і зовні. Я вважаю, що Майдан, ну, змінив вектор нашого розвитку, але, на жаль, цією революцією скористались не дуже добрі люди. Подивіться навіть на наш Кременчук. Ті люди, які свого часу виступали проти Євромайдану, які тоді сиділи в стінах нашої головної будівлі, і зараз вони сидять, але зараз вони перефарбувалися і спокійно собі приходять ці дні до стели Героїв Небесної Сотні, кладуть квіти, роблять там вигляд, що їм не байдуже, що вони дуже болівають душею, але ж насправді люди все пам'ятають, що вони виступали проти Майдану, проти патріотичного руху. Але, на жаль, вони і досі при владі. Ну, це велика, ну, я не скажу, що помилка. Я думаю, що це могло б змінитись, якби, але цьому завадила Росія входом зелених чоловічків до Криму, до Донбасу. Якби не це, я думаю, оцих а-ля політиків вже б давно не було в цих теплих, затишних кабінетах, а зайшли б справжні люди з патріотичної позиції, які дійсно хочуть добра цій країні. Ти, як справжній патріот своєї країни, завжди боронив інтереси своїх співгромадян, нашої держави і врешті став волонтером. Я, ну, звісно, давно, як зараз багато хто каже, донатить. Раніше цього слова якось не вживалось. Але я зрозумів, що цього недостатньо, просто там перераховувати гроші. І мене звела якось доля з Олегом Биковим, з волонтерами. І за цей час я познайомився із дуже багатьма дійсно справжніми героями. Ну, у нас кожен військовий герой. З багатьма я потоваришував настільки, що от ми спілкуємося там практично кожен день. Так же саме, як воїн, бойовий медик 93-ї бригади Албан. Тобі привіт, я знаю, що ти будеш дивитися. Ну, бармен Сергій, це наш кременчужанин військовий 81-ї бригади. От ми з цими хлопцями капець як максимально потоваришували. Та й взагалі, як приїжджаєш туди, ти от зустрічаєш військового вперше. І за якісь лічені там хвилини у тебе таке відчуття, що ти знаєш цю людину не один десяток років, тому що тебе зустрічають як рідного. Обійми це завжди з військовими, це просто цього не передати словами. Ті враження, коли приїжджаєш туди до військових, коли ти маєш змогу чимось їм допомогти, реально, щось їм привезти, те, що їм необхідно, і відчуваєш цю віддачу, цю позитивну енергію з боку військових. Зараз події Євромайдану минуло 10 років, і 10 років триває одна із фаз в нашій історії війни із Росією. Просто вона зараз більш гаряча, ніж то було раніше. І я хочу закликати українців, кременчужан, не забувайте про те, що в нас триває війна. У нас зараз складні події відбуваються на фронті. Ну, не можна втомлюватись. Ви зрозумієте, якщо втомляться хлопці, там хлопці, дівчата, які боронять нас, ну, нам нічого доброго тут не світить. Я просто бачу в поїздках, що перетворюють росіяни наші міста. Просто в руїну. Обирайте волонтерів, дивіться, кому ви дійсно довіряєте, дивіться,
по їхніх справах, по їхніх звітах, кому ви довіряєте, тому і надавайте допомогу. А далі все воно доїде до наших хлопців, туди, куди це потрібно. Просто не зупиняйтесь. Слава Україні! Героям слава! Ти не заплатив, що? Нас попередили дідусі, бабуся, випускника Паші Кошелєва, про те, що вони мають такий намір підійти і вшанувати пам'ять свого онука. Ви зверніть увагу, що загинув 24.02.22 року. Павло Кошелєв – один із українців, полеглих у перші хвилини масованого російського вторгнення в Україну. 24 лютого 2022 року солдат морської піхоти ціною життя прийняв бій на Одещині. Йому залишалося служити півроку. Воїнові назавжди 20. Приходимо сюди два рази в год на день рождення і оце на те саме 24 февраля. Ну, ще збираємося прийти і на День Незалежності. Він дзвонив до нас у четвер, у перший день війни, 24 февраля. Чотири рази дзвонив. Бабушка, ховайтеся, сказали, будуть Кременчук обстрілювати. Бабушка, куди-небудь тікайте, щоб ви ж мене дождалися. Кажу, Павлік, не переживай. І то ми з ним зазвонилися, кажу, він каже, бабушка, ти до мене позвониш у суботу. Я буду дежурити, йтиму на вечерю із того самого, із вишки вставатиму, йтиму на вечерю, і ми з тобою тоді переговоримо. Ну я ж таки жду, думаю, п'ятниця пройшла, він не дзвонить, значить, в суботу я позвоню. Коли в суботу мені з обознавки, оце свати перезвонили, що Павліка не стало. То ми тільки в суботу узнали. А ми боялися сообщити, ну це надіялися, що це неправда. Він мені вечором подзвонив поздно, я думаю, ти це їм казати на ночі, переживали, а й вже завтра днем. Дуже гарний хлопець, чуйний, трудолюбивий, тяга була до навчання, дружелюбний, з товаришами дружив, дуже гарний хлопець. Царство йому небесне, Павлюку, звісно. Жалко дуже дідушку і бабушку, тому що трагічна судьба така, що судьба спочатку забрала сина, а потім єдиного онука. У квітні 2022 року Павла було нагороджено медаллю «Захисник вітчизни посмертно». Серед тих, хто завітав до 7-го ВПУ – родина полеглого Віталія Личманенка. Воїн загинув 16 січня 2023 року під час виконання бойового завдання на Харківщині. 23 лютого випускникові закладу мало б виповнитися 46. Закінчував монтаж і обслуговування електричних машин і апаратів, а звучала ще професія у них така серйозна. І німці якраз у той час, ми співпрацювали з німецькими колегами, завозили обладнання. І встановлювали обладнання, це 24-й кабінет на другому поверсі. І був його товариш Гена Кожушок, вони навчалися в одній групі. Ну і майстри виробничого навчання училища мали б осваювати ту ж техніку, це програмовані контролери фірми Siemens. І я заходжу, майстри сидять досвідчені, по віку. І я питаю німців, ну тих, що приїхали з цією технікою навчати. Кажу, як мої колеги осваюють? Вони, о, гуд, саме лучше осваює от этот молодой. І на Кожушка, чувствується, тільки закінчили недавно університет, владіють язиком і все такого. А хлопці навчалися в училищі на четвертому курсі на той час. Тому от Віталій, ми так, він у нас, ну він сам світлий, ми його називаємо світлий людей. У нього волосся світле, і сам він світлий, і людина світла. Війна, розв'язана Росією, забрала життя 44 випускників училища. Їх обличчя і їх подвиг знає кожен учень закладу. Усім довелося подорослішати у перші хвилини війни. Я не очікував. Я проснувся і бачу, вже війна почалася. І не знав, що робити. Всі на паніці були, мої батьки. Тим часом колектив ВПУ не розгубився. Усі як один кинулися допомагати війську, хто чим може. Долучили до цього вихованців, поступово приставши до лав волонтерства. Ми ще напередодні проводили тут певні заходи на території навчального закладу
і також телекомпанія «Візит» знімала. Ми єдині, ми не переможні, але це ще було до війни. І от якраз із, скажімо так, із засобів масової інформації, да, ну, тут сигнали поступили, війна розпочалась. Всі телефонують, що робити. Я говорю, виходимо на роботу. А що ми маємо виходити працювати? Ми з колективом вийшли на роботу. Дітям, звісно, повідомили, що в цей день вони мають залишатися вдома. І Володимир Юрійович, укриття в нас перед цим, якось, знаєте, відчуття таке було, ми готувалися. На другий день уже у дві зміни працювала зварювальна майстерня. Бо на той час ми думали, що якщо зварювання цих їжаків, то це вже все, перемога за нами, ворог там не дійде. І знову на волонтерських засадах от зорганізовано було людьми, тут мешканцями Кременчука, забезпечення металом, фури везли метал, розвантажували. І ми десь, напевно, через місяць розпочали вже й заняття, оскільки з'явилося укриття, і працювали. Учні приходили, ті, які були на дистанційному навчанні, вони приходили на другу зміну в майстерні, ставали за станки. У цей страшний для країни час продовжував свою роботу і військовий музей, започаткований у 2016 році. За два роки повномасштабної війни він поповнився сотнями військових артефактів. Це перша ракета 2 квітня. Ми вперше зрозуміли, що Кременчук попав в зону бойових дій. Страх був у людей. Ми пам'ятаємо тоді, коли почався обстріл НПЗ. Як там все горіло, як там бахкало. Ну, тобто, ми стали тоді, по-настоящему фронтовим містом. І ми встигли з колегами зібрати рештки оцієї залізяки, щоб вона нагадувала, ось вона перша, яка почала вбивати наших містян. На жаль, мабуть, це єдине місце в нашому місті, де можна побачити людей, які загинули в Амсторі, де можна побачити рештки, які ми встигли зібрати до того, як тракторами згорнули все і викинули на смітник. Це подвійний злочин також. Перше, це те, що Утківська ракета вдарила і загинули люди. А друге, що коли містяни звернулися до нашого мера, щоб зробити хоч якийсь маленький меморіальний комплекс, чи що ж ви ж знаєте, що произошло. Про 3 дні виконком віддає цю територію під будівництво нового торговельного комплексу. Тракторами змили всю ту історію, яка там була страшна, і більше місця немає. Ось тільки до нас можна прийти. Часті гості музею і волонтери. Одну з колекцій поповнив бойовий прапор 2-го механізованого батальйону 6-ї роти 93-ї бригади. Це бойовий прапор підрозділу. Вони його не підписують, на ньому не розписуються, тому що це таке святе. Ага. Тому просили передати саме вам руки. Дякую. Зараз нам дзвонять і кажуть, давайте ми вам привеземо. Тобто наш музей, вже не тільки в нашому Кременчуці, він гудить по Україні. Знають нас вже в багатьох місцях. Звернулися командування 117-ї бригади, яка формувалась у нас під Кременчуком. Вона зараз воює. І вони сказали, ми дуже бажаємо, щоб у нас отут у музеї був стенд, присвячений цієї бригаді. І вони вже почали присилати артефакти, будемо робити стенд. І я думаю, ми збережемо не тільки про нашу бригаду 117, не тільки про нашу 145-й батальйон, який тут формувався. Ми постараємось про багатьох наших кременчужан, які і загинули, захищаючи батьківщину, і які зараз захищають і живими повернуться. Моє вище командування дозволило мені приїхати на мітинг завчасно я домовився, але не зміг. Не зміг на 35-річчя виводу контингенту радянських військ з Афганістану, приїхав на 10-річчя кривавих подій на Майдані. Воїн по життю, кременчужанин Олександр Бортник, призначив нам сьогодні побачення на все ж таки значимому для нього місці. Найперше, йдемо вздовж алеї загиблих на афганській землі 20 кременчужан. Перший обеліск лівого ряду від входу в парк – то у пам'ять про його однокласника. Я вже
був в Афганістані, а він так туди хотів, він так туди просився. Так просився. Мені листи писав в Афганістан, що ти вже, Саша, там, а мене ще туди не пускають. А потім він приїхав в Афганістан. Потім ми його після Афганістану зустрічали, хоронили тут в Кременчуці. Однокласник, який дуже, теж українець, який дуже хотів бути там, де тяжко. Ту війну на чужій, далекій землі переосмислили вже давно, каже Олександр. Разом із часами радянщини пішли у небуття і та пропаганда, і та ідеологія. Коли в інтернаціональний обов'язок вірили безумовно. А ми, як ще думали, як ми хлопці, там гинуть наші старші товариші, наші ж хлопці там гинуть. І от тому треба там бути, допомогти їм, бути там, де саме тяжче. Навіки залишилось усвідомлення того, що українці там, серед багатьох національностей, показали себе розумною нацією. В Афганістані війська були построєні на українських сержантах, солдатах. А ще знав таке велику вітчизняну війну. Кажуть, що саме найбільше героїв Радянського Союзу – це українці. Не дарма практично усі, хто воював в Афганістані, відразу ж пішли у 14-му на Євромайдан, а потім воювати з оскаженілим сусідом. В 16-му році, десь 15-му, було дуже тяжко. А я приїхав сюди і кажу їм, поїхали зі мною. Поїхали зі мною, бо дуже тяжко. І я звідси їхав, і вони були всі зі мною в машині. Якби вони були зараз живі, вони б зараз всі б стояли за Україну. Всі б до одного. Давай трохи про Майдан. Ти поїхав на Євромайдан коли? На Євромайдані я з першого до останнього дня, а як вийшло, я вранці спав, зателефонував товариш, каже, подивись телевізор, включи швидко. Новини включив, а там показують, що це влада б'є дітей наших, студентів, там, дітей б'є. І все, я швидко впригнув і поїхав на Майдан. До кінця Майдану, до самого кінця був керівником штабу самооборони Майдану. Евакував 18-го числа командира 8-ї сотні з Майдану, а він попросив, щоб я став командиром ще й 8-ї сотні. І я взяв на себе, так як він був ще живий, взяв на себе обов'язки ще й командира 8-ї сотні, керівник штабу самооборони Майдану. Потім цьому хлопцю пізніше трохи присвоїли звання Героя України, але вже посмертно. Зараз про нього теж постійно думаю, дуже його не вистачає. Якби він був би живий, бо він би був зі мною разом і сьогодні. Там, на Майдані, я перший раз побачив, яка в нас в Україні героїчна молодь. Там в 17 років, 16 на Майдані були, ну, герої, герої. У мене таких прикладів дуже багато, що навіть не міг здержати сльози, дивлячись на них. Серга, косичка, це хлопці такі, отакі ж на танцях. А так героїчно робили перемогу на Майдані. Що... Де вони зараз всі? Ну, хто залишився живий, я впевнений, вони зараз на фронтах тут. На чільне місце у парку, де височіє монумент на афганській стежині, ми з Олександром прийшли не дарма. Сьогодні йому віддають його бойову автівку, яка нещодавно була просто суцільним решетом. Хлопці називали його друшляк. Живого міста не було. Весь був пробитий, побитий. І ми в шану, в подяку цій машині вирішили її відремонтувати, дякуючи от нашим хлопцям. Ну, дядьки. Здравствуйте, Николай. О! О! Торжественно передаю. Да. Це я хочу сказати, що це не перша машина. І вже вони мені її передавали не перший раз. І
Зараз ті машини, які вони ремонтували, там працюють. Хто сказав, що її можна реанімувати? Всі сказали, що не можна, не можна. А я такий: хлопці, давайте в шану, в подяку цієї машини, давайте її вилікуємо. Не ми її шпаклювали, а наші там знайомі СТОшники. Ну, допомогли, дякуємо їм. Надіємося, буде працювати добре. Олександр Миколаївич каже, що нам дякує, а я б хотів би додати, що це йому дякую, що свої роки він захищає країну, допомагає нам. Транспортне питання, воно дуже важливе. На жаль, в наших військах ще це і, скажімо, переміщення особистого складу та виконання логістичних та бойових завдань. Наші деякі можновладці не з розумінням підходять до цього питання, а кажучи, більше уділяють уваги бруківці та гуманітарці. До питання збереження життя та безпеки наших бійців воно якось виходить на другий план. Таких моментів, де евакуація поранених хлопців, да, це і бойові завдання, і логістичні, вони без транспорту ніяк. Страх в тому, що і піша ми можемо кудись дойти, там зайти, а коли евакуати когось, нема машин. І тому її всі там чекають, всі будуть дуже задоволені, що вона повернулася. Вона нас прикрила собою. Працювала Запорозька область, Гуляйпольський район, тільки на нулі. Полтавка, Малинівка, село там Червоне. Ну, хто причетний, той зрозуміє. А останній час працює на Харківському напрямку. Це там недалеко Лиман, Куп'янськ, ну, таке. Навіть останній час в Луганській області. І зараз поїде в Луганську область. Командири всі дякують, хлопці всі дякують. Без тилу ми ніяк. Оце спайка народу України. Оце тільки так ми зможемо робити перемогу. А зараз я і не можу сказати, що це тил. Ми там більше переживаємо за тут, як ви. Тому що ми там ховаємося. Ми постійно знаємо, як де що, під землю. А тут ви, а воно летить і летить, і сьогодні летіло. Нема тилу. Всі разом робимо одну роботу, одну справу. Всі разом йдемо до перемоги. По-іншому не буде ніяк. Дякую всім кременчужанам, дякую хлопцям. Нещодавно мешканці Кременчуччини дізналися про історії 8 захисників, які носять звання Героя України. Але реальність набагато страшніша, адже їх набагато більше і набагато більше загиблих. 23 лютого у Кременчуцькій гімназії номер 23 вшанували пам'ять трьох полеглих випускників. 31-річного Ігоря Білякова, який закінчив школу у 2006 році, 26-річного Віталія Філіпова, який випустився зі школи у 2014 році, та 23-річного Віталія Базилевського, який покинув шкільну парту у 2016 році. Шана нашим героям, а саме Базилевському Віталію Павловичу, Білякову Ігорю Олександровичу і Філіпову Віталію Сергійовичу. Дякую батькам за виховання, дякую вам за те, що виховали справжніх героїв нашої батьківщини, які віддали саме дорожче, що в них є, своє життя. Базилевський Віталій Павлович був призваний на військову службу під час мобілізації 24.02.2022 року, ставши на захист нашої батьківщини з першого дня повномасштабного вторгнення на територію нашої країни. Загинув 20.05.2022 року, виконуючи бойові завдання по захисту України і суверенітетності територіальної цілісності, залишився вірний військовій присязі та українському народові в результаті бойових дій в районі населених пункту Попасна Луганської області. Біліков Ігор Олександрович був призваний на військову службу під час мобілізації 3.03.2022 року. Загинув
30.01.2023 року, виконуючи бойові завдання по захисту України, її суверенітету, територіальної цілісності, залишився вірним військовій присязі та українському народу в результаті бойових дій в районі населеного пункту Водяне Донецької області. Філіппов Віталій Сергійович був призваний на військову службу 24.11.2016 року, загинув 31.08.2023 року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України в районі населеного пункту Роботіно Пологівського району Запорізької області. Прошу ще раз вшанувати хвилиною мовчання даних героїв. Класні керівники полеглих воїнів згадують, кожен з них був особливим. Хтось вів дискотеки, хтось балотувався на посаду президента школи, а хтось з самого початку став на захист Батьківщини в рядах територіальної оборони. Таким був і військовий Віталій Базилевський. Якось зустрілися ми на початку весни 2022 року. Віталій, як завжди, чемно привітався першим, обійняв. Пригадав шкільні роки, щасливе дитинство, екскурсії, походи. Попросив у мене туристичний намет. Хвалився, що служить у теробороні. А жалівся, що мама не відпускає на війну. Я також стала вмовляти, щоб не залишав матір рідну. Бо вона і так майже не щодня бачить смерть на власні очі, бо працює в хоспісі другої лікарні. Відмовляла його, але знала, що він все одно зробить по-своєму, бо таким і в школі був. Завжди усміхнений Віталій глянув на мене вже дорослими очима і серйозно сказав, що це його обов'язок. Я працюю в цій школі майже 50 років. І всі ці хлопчики мої учні. Жили ми собі шкільним життям, вчили законома, формули Ейнштейна, проводили цікаві вечори, походи. І була у нас ще і залишається така традиція проводити уроки мужності на прикладах історії рідного краю. Пам'ятаю, як на одному з таких уроків Наталя Дмитрівна у класі Ігоря Бєлікова вибрали пісню, де були такі слова: «До побачення, хлопчики, хлопчики, повертайтесь живими до нас». Хіба ми могли тоді подумати, що через стільки років саме ці слова стануть на часі? Та ми точно знаємо, що їм вдалося на крилах мужності здійснити свій політ у вічність. Розумію, що сьогодні найважче батькам. Туга поселилася в їх серці і велика біль втрат, яка з кожним днем, звичайно, тільки посилюється. Наприкінці заходу рідні та близькі героїв разом з колективом та учнями гімназії поклали квіти до портретів загиблих героїв, а потім до трьох меморіальних дошок, створених, щоб назавжди закарбувати їх подвиги. На жаль, цього дня надійшло повідомлення про ще одного загиблого захисника, який також навчався у цій школі. Його також вшанували хвилиною мовчання. Якби дітки наші рідненькі могли зараз мовити до нас хоч слово, вони б сказали найголовніші слова. Слова, які має почути все людство на землі. Вони б сказали: «Слава Україні! Героям слава!» В Кременчуцькій філії Полтавського обласного центру зайнятості на сьогоднішній день мають статус безробітного 1173 особи. З них жінок – це 75% і 25% – це чоловіки. 531 особа – це особи, які займали робітничі місця. 261 особа – це особи, які займали місця, які не мають професії, або такі, які займали місця, які не потребують попередньої підготовки або кваліфікації. І 371 особа – це особи, які займали робочі місця службовців.
757 вакансій станом на сьогодні зареєстровано у базі Кременчуцької філії Центру зайнятості. Вже сталий тренд – дисбаланс між попитом і пропозицією. Найбільший попит у роботодавців, так само, як і в минулому році, спостерігається на такі професії, як водії категорії С, Д, Е, кухарі, сестри медичні, електрогазозварювальники, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, трактористи, машиністи, машиністи бульдозера, машиністи крана автомобільного, бухгалтери та лікарі різних напрямків. Це пов'язано перш за все з тим, що працездатне населення пішло на фронт, а також дуже багато фахівців високого класу виїхали за межі України. Водночас роботодавці шукають працівників за трохи більше 10 тисяч гривень. Якщо точніше, середній розмір зарплати по вакансіях складає 10 тисяч 411. Така відповідь на зростання мінімальної зарплатні з 1 січня. Але попри все, ми намагаємося підібрати персонал для роботодавців, які до нас звертаються, і з початку 2024 року отримали роботу 477 осіб. З них 217 осіб – це особи, які мали статус безробітного. Якщо ж звернулися до центру зайнятості, а прийнятної пропозиції немає, як варіант проходження профпідготовки, перепідготовки або підвищення кваліфікації. Здебільшого йдеться про професії, що користуються попитом на ринку праці. З початку 2024 року 44 особи проходили навчання. Це короткострокові курси в державних центрах професійно-технічної освіти та безпосередньо шляхом стажування на робочому місці у роботодавців. У разі, коли безробітній особі ми не маємо можливість підібрати роботу на постійне місце працевлаштування, ми пропонуємо суспільно корисні роботи для додаткового стимулювання мотивації до праці та матеріальної підтримки безробітних. За виконання таких робіт працівники отримують заробітну плату. І на період участі таких робіт допомога по безробіттю призупиняється. Це роботи, пов'язані з наданням соціальної та психологічної допомоги внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідності та людям літнього віку. Це ліквідація стихійних сміттєзвалищ, це підтримка і охорона громадського порядку, а також це залучення до робіт з приготування продуктових наборів, ремонт автомобільної техніки, тобто потреби ЗСУ та плетіння захисних маскувальних сіток. З початку року до суспільно корисних робіт за направленням філіям було працевлаштовано 312 осіб. На сьогоднішній день 196 осіб, які залучені до суспільно корисних робіт. І ще до уваги шукачів роботи. З осені минулого року стартував проєкт, згідно із яким учасники бойових дій та особи з інвалідністю мають можливість отримати безкоштовне навчання або отримати новий фах у центрах технічної освіти Державної служби зайнятості. Наразі в Україні є 8 таких центрів професійно-технічної освіти, які знаходяться в Дніпропетровській, Полтавській, Харківській, Одеській, Львівській, Рівненській, Сумській, Івано-Франківській областях. Навчання проводиться за 95 робітничими професіями і 365 освітніх програм підвищення кваліфікації. Кандидати можуть пройти як короткотермінове навчання від 4 днів до 3 місяців, або можуть здобути новий фах. Курс триває до 6 місяців і по закінченню кандидат отримує документ державного зразка. Навчання відбувається у вигляді денної чи вечірньої форми або дистанційно. Заява на таке навчання може бути подана особисто в паперовій формі, звернувшись до центру зайнятості, або в електронній формі з використанням електронного підпису. Тобто заяву онлайн можна подати відповідно на сайті Державної служби зайнятості. Послуга користується популярністю, короткостроковими курсами і з початку року вже скористалися 9 осіб. Кременчук потрапив до переліку міст, ЦНАПи якого не надають законодавчо затверджені послуги у повному обсязі. Догану отримали від Полтавської ОВА, повідомили члени міськвиконкому. Справа вся в тому, що 523 розпорядження не змінювалось.
І там є в переліку послуг ті, які вже постановами скасовані. Тому зараз, після останньої наради, ми вимушені будемо все-таки включити їх до переліку, але не надавати. Будемо ставити нулі. Тоді ця цифра буде такою, яка включена. Ну, а що робити? Або, наприклад, довідка про відсутність судимості. Ми не можемо її надавати. Жоден ЦНАП в Україні цю послугу не може надавати. Вона надається, ви знаєте, самостійно, лише через сайт ГСЦ. Її, ну, у нас немає доступу, і його нікому не дають цей доступ. Тому, ну, включимо до переліку і напишемо, що люди будуть на місці самообслуговування самі замовляти. Іншого виходу я не бачу. Полтава Теплоенерго загрожує мерові кримінальною відповідальністю за заяви щодо незаконного підняття тарифів. Це заважає господарській діяльності, наголошують представники підприємства, які назвали і суму боргу Кременчука за надані послуги. Він склав 111 мільйонів гривень. Ще один наганяй, але вже від журналістів. Як так вийшло, що Віталій Малецький із зарплатою, отриманою у 2022 році, обскакав мерів майже всіх обласних центрів і навіть столиці? Я не буду коментувати свою зарплату, тому що буде конфлікт інтересів певний. Якщо хтось може із мерів ставити собі зарплату там 100 тисяч гривень в рік і їздити на Гелендвагені останньої моделі, то задайте запитання, чому в нього така різниця в рівні життя і в рівні офіційних доходів. Ми людям в нашому виконкомі, і в тому числі керівникам, заступникам міського голови, міському голові, ставимо зарплату, яка б відповідала їхньому внеску в загальний результат роботи, як управлінців, як керівників, як людей, які відповідають за певні напрямки роботи. Відповідно, ця зарплата повинна компенсувати цим людям ті затрати, які вони несуть, виконуючи свою роботу. Якщо ви хочете поцікавитись по зарплаті інших керівників, в тому числі державних установ, що в місті Кременчуці, ви щось про це не пишете, ви скромно мовчите. Тому, будь ласка, все познається, як то кажуть, в порівнянні. А поки міський голова імітує діяльність господарника на мільйон, наші глядачі продовжують скаржитись на захаращені або ж і зовсім недоступні під час тривог укриття. Зокрема, на замку підвальне приміщення по Соборні 12/16, чому так, мер не відповів, не зорієнтувавшись на мапі. А тим часом справи кепські. Посадових осіб Кременчуцької гімназії номер 2 за попередньою змовою з посадовими особами Департаменту освіти та фірмою депутата Дениса Терещенка підозрюють у заволодінні коштами під час ремонту укриття. Про це сказано в ухвалі Октябрського районного суду Полтави. Роботи на цьому укритті, наскільки я знаю, тривають. Ми оплачуємо ті роботи, які по факту виконуються. Ну, а далі хай поліція розслідує. Якщо там є якісь зловживання, порушення, нас повідомлять і, звичайно, ми будемо на це реагувати. Ми плануємо завершити 4-ту школу, 2-ге укриття, плануємо 25-ту школу завершити. Там є питання по постачанню деяких елементів, скажімо так, для доступності маломобільних груп. 8-му школу плануємо, відвідували протягом цього тижня кілька укриттів на об'єкті 28-ма школа, скажімо, дуже гарно зробили хлопці, і там вони зараз завершують 70-й садочок, який поруч розташований. Тому процес триває, укриття завершується і будуть приймати учнів. Інформацію про це ви будете отримувати вже після того, як об'єкт буде зданий. І у продовження теми освіти. У мерії чекають на рішення обласної і районної військових адміністрацій щодо необхідності введення дистанційки у школах через можливе посилення обстрілів, що пов'язують із другою річницею російсько-української війни. Полтавська громада вже отримала рекомендацію про перехід на онлайн-навчання. Ми поки сьогодні навчаємося в звичайному режимі, але знов-таки на тривоги реагують. Школи, ми буквально там позавчора навіть були в школі, коли було повідомлення про мінування однієї шкіл. Діти досить організовано, спільно з вчителями, з директором залишали заклад. Ну, маємо бути готовими до будь-яких ситуацій. Про це ще раз Геннадій Федорович сьогодні керівникам закладів доводив інформацію. Або якщо ще не доводив, то доведе. А от про що відомо достеменно, у період із 4 березня по 4 червня у Кременчуці на комунальні камери знову підмітатимуть вулиці. Мер анонсував тримісячник чистоти.